26 квітня 1986 року на Чорнобильській атомній електростанції сталася аварія. КДБ намагалося вжити заходів для недопущення витоку інформації про подію і поширення панічних чуток. Лише через 18 днів після аварії, 14 травня, генсек ЦК КПРС Горбачов перше звернувся до народу. Проте, навіть коли масштаби аварії вже були відомі, Горбачов брехав та маніпулював у своєму зверненні. Ми вперше зіткнулися з такого ж типу надзвичайною подією, коли знадобилося швидко приборкати небезпечну силу атома, що вийшов з-під контролю, і максимально обмежити масштаби аварії. Маніпуляція. СРСР дійсно не стикався з техногенними катастрофами масштабу ЧАЕС до 1986 року. Але схожі атомні аварії в СРСР уже були раніше. Так, 30 листопада 1975 року сталася аварія на першому блоці Ленінградської АЕС, що призвела до радіоактивних викидів у 30 разів менших, ніж майбутні викиди на ЧАЕС. Та й на самій ЧАЕС були аварії до 1986 року, хоч і значно меншого масштабу. Аварії у 78-79 роках після запуску першого енергоблоку, а протягом 83-85 років сталося 5 аварій та 63 відмови обладнання. Останній інцидент – за 2 місяці до катастрофи, у лютому 1986 року. І щойно ми отримали надійну первинну інформацію, її повідомили радянським людям, її відправили дипломатичними каналами, урядам іноземних країн. Неправда! Ні, публічна інформація від СРСР не була ані повною, ані своєчасною. Аварія сталася 26 квітня о 1 годині 23 хвилини ночі. Того ж дня заступник міністра енергетики СРСР Макухін надсилає у Центральний комітет партії термінове повідомлення про аварію, а населення починають евакуйовувати з Прип'яті лише за 36 годин. Радянський Союз не повідомив про аварію інші країни. 28 квітня Швеція зафіксувала високий рівень радіаційного забруднення та повідомила про це світ. І лише через 2 тижні після аварії, 9 травня, уже після масових святкових демонстрацій, у газеті «Правда України» з'явилися перші поради щодо самозахисту людей від впливу радіації. В такій ситуації ми вирішили, що наш першочерговий обов'язок, обов'язок найбільшої важливості – забезпечення безпеки населення, надання ефективної допомоги постраждалим. Маніпуляція. Мешканців Прип'яті справді оперативно евакуювали через 1,5 доби після аварії. Та вони не єдині постраждалі від цієї аварії, адже радіаційне забруднення поширилося на значну частину Європи, аж до Великобританії. Увечері 30 квітня вітер повернувся в бік Києва і в місті почав підніматися радіаційний фон. Попри те, радянських людей про небезпеку не повідомили, і 1 травня у Києві за 120 кілометрів від аварії все одно проводили святкові демонстрації.